Благодійний ярмарок організували школярі альтернативної школи «Крок» у Кропивницькому. Підготовка до заходу тривала понад місяць. Учні виготовляли декор, оздоблювали укриття, готували лоти для аукціону. Кошти збирали на підтримку військових. Все, що буде продаватись на аукціоні і під час ярмарку, всі ці кошти підуть на користь ЗСУ. До проведення цього заходу залучені, десь ми порахували, 65 дітей. Практично кожен з них щось робив або руками, або прикрашав, або щось готував на ярмарок. Софія Цапенко приготувала на ярмарок випічку. Вчора ми з мамою напекли вафельних трубочок, поки мій тато дивився за моїм молодшим братиком. Сьогодні я знайшла свої роги і чорний костюм, щоб було тепло. В принципі, не дуже сильно, я вже все своє продала. Поряд Крістіна Озерна та Василіса Томас продають смаколики, аксесуари та квіти. Я купила такі браслетики українські з кольорами прапора. Ці квіти наша школа виграла в Нідерландах 18 кілограм. Ми їх пакували і потім дізналися, що батьки з нашої школи були б не проти взяти. По ітогу вирішили, що будемо продавати їх на ярмарці. Там були різні квіти, алюми, нарциси, тюльпани, зовсім різні квіти. І ми їх купували так багато. Ми вже продали десь 4 пачки, у нас 1000 гривень ми вже заробили. Окрім лотів для відвідувачів, учні підготували і невелику концертну програму. Гостями стали друзі, родичі та батьки учнів. Я бачу по своїй дитині, як перші півроку фактично ми просиділи вдома, в укритті ходили, наскільки це стресово для неї було. І потім наскільки вона розквітла, коли є от спілкування живе, коли є такі заходи. Їхнє ж дитинство не зупинилося, не на паузі, вони також хочуть радіти, сміятися. Першу в своєму житті промоакцію проводить Марія Воронкова. На заході дівчина продає книжки свого батька. Що продаєш? Книжки мого тата. Це книжка «Остання людина у світі», жанр містика та фентезі. Стоїть 140 гривень. Під час ярмарку школярі зібрали майже 18 тисяч гривень. Їх витратять на медпрепарати для військових. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.